Про головні події. Ексклюзивно. Резонансно. Чесно та безкомпромісно. В авторській програмі «Відверто» зі Світланою Поляк. Мої вітання. В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» авторська програма «Відверто» зі Світланою Поляк. Сьогоднішня її гостя зі своїм раціоналізмом здатна збурити в будь-кому вулкан, магма з якого розливається і в медійному полі, і в піар-просторі. Любов Мочалова є гостею сьогоднішньої моєї програми, а це радниця з питань піару, піар-менеджер. Я тебе рада бачити. Я тебе рада бачити, в моїй авторській програмі, тому що ми зустрілися в цій студії із зовсім іншими статусами. Так. Я, до речі, коли їхала до тебе на ефір, мало хто знає, що ми давно вже знайомі, і колись ти брала участь у моїй програмі. І мені здається, відтоді почалася така твоя кар'єра. І зараз я тебе бачу, і я пишаюся просто тобою. Такий малесенький вступ для наших глядачів. До речі, всім привіт, хто нас дивиться. Слухай, я вже не маю, що потім казати, слухай, після твоїх слів. Мені дуже приємно, насправді, але не будемо починати з компліментарної лексики. Ну, ми вже почали. Якщо ми вже почали, я тобі одразу і питання в лоба. Столиця у твоїх ніг? Ще ні. Ти знаєш, ще ні, я в процесі. Ну, по-перше, я ніколи не буваю задоволена собою на 100%. Навіть там мої друзі вже інколи мені кажуть, знаєш, так жартують. Перфекціоністка. Перфекціоністка є таке. Там режим відмінниці, його ніхто не відкидає, так? Мені навіть інколи кажуть і батьки, і друзі, ну вже зупинися, ну вже кайфани від того, де ти є, там в тому статусі, або, знаєш, на тому рівні, я кажу ні. Там тут є, а далі, знаєш, завжди є куди чого прагнути, так що ми в процесі. Ти перекваліфікувалася зі ЗМІ в піар. Чому? Це перше таке коротке питання оцього одного цілого питання. Я щось дуже лаконічно ставлю питання, це дуже дивно. Друга частинка питання, власне. Скажи, от піар, так? В тебе є власний бренд. Так. З чого все починалося? Чому, власне, зароджувалося? І з якими перешкодами ти свого часу зіткнулася і стикаєшся, можливо, зараз? Ну, почнемо з того, що я завжди займаюся тим, що мені подобається. Я не один раз в своєму житті, а багато разів перекваліфіковувалася з юриста на іноземні мови, з іноземних мов на помічника, в політику, потім в мене був власний бізнес, потім мені захотілося стати телеведучою, потім мені захотілося займатися піаром. І я, в принципі, коли мені вже щось стає нецікаво, коли я вже розумію, що тут окей, я зрозуміла, чим пахне ця професія, що вона собою являє. Я вже там, як риба в воді, наприклад, мені вже не цікаво, я хочу туди, хочу спробувати піар. Так сталося і цього разу. Мені захотілося бути вже не в кадрі, а мені захотілося бути сірим кардиналом і робити в кадрі зіркою когось іншого. Мені це стало цікаво. А чи можу я з когось зробити зірку? І я зрозуміла, що можу. І мені це стало цікаво, але в цій професії є дуже багато трендів, є дуже багато чого постійно потрібно вдосконалювати, вчити, вивчати, з кимось, знаєш, спілкуватися, розвивати себе в цьому напрямку, і я це роблю. Мені це цікаво, я поки що не все знаю про піар, те, що знаю, сьогодні розкажу. Обов'язково розкажеш, тому що в нас, власне, ціла програма присвячена, так. І дуже багато в мене є питань, але, знаєш, коли люди чують про піар, в них волосся стає дибки, тому що виникають, можливо, нерозуміння, для чого це, так, що це таке і як з цим працювати? Я тобі скажу, так, ти права абсолютно, особливо в нашій країні, або, мені здається, в пострадянському такому просторі, з піаром асоціюється більше це якийсь негатив, це якась політика, це антипіар, тобто люди не обізнані в цій сфері. Ця сфера тільки зараз починає набирати такого нормального оберту, і всі починають, знаєш, розуміти або відокремлювати піар від СММ, та, від соцмереж, від там особистого помічника. Всі розуміють, ага, піарник – це людина, яка займається конкретно налагодженням стосунків бренду або компанії з навколишнім середовищем. Це не та людина, яка заразом і особистий помічник власника компанії, це не та людина, яка і веде Фейсбук власника або ще щось. Так? Тобто піарник так може це все робити, але це, в принципі, окрема одиниця. І от коли великі компанії, бренди, зірки, особисті бренди зрозуміли, хто такий піарник і для чого він взагалі потрібен, то коли вони почали шукати цих піарників, а виявилося, що їх хороших то і немає, тому що в нас особливо ніде не вчать на піарників. І взагалі це така нова тема у нашому бізнесі і взагалі в Україні в просторі. Тобто все ж таки піар-менеджер, піарник, я в принципі тебе знаю. Що робить ця людина? Тобто це поєднання, це поєднання СММ, івент-менеджера, секретаря, журналіста, чого ще?
дуже багато і особистого помічника, і психолога, і СММ-ника, дійсно, і івент-менеджера, і подекуди логіста, тому що це і логістика зірки подекуди. Так? Ну, це все не виключає, але основна тема, чим займається піарник, він розповідає суспільству про щось хороше, правду тільки виключно, так? Про щось хороше, що стається з компанією або людиною, або про щось хороше, що він робить. Тобто його задача полягає в тому, основна, щоб всі знали взагалі, а що робить ця людина або цей бренд, чим він себе, як він себе позиціонує, чим він займається, що в ньому є класного і чим він відрізняється від усіх інших, власне. Якщо говорити про конкретно піар, якщо ми візьмемо якусь велику компанію, так? Якщо раніше піарник або рекламник він виключно займався там піаром самої великої компанії, великого бренду, великої корпорації, то зараз усі люди сконцентрувалися на особистості власника. Нам уже не цікаво, чим саме займається ця компанія або що вона продає. Нам взагалі цікаво, навіть якщо ви проаналізуєте кожен сам себе, вам цікаво, хто стоїть за цією компанією Coca-Cola, за цим Apple, хто оця особистість власника, що собою являє ця людина, а як у нього стосунки з дітьми, а чи є в нього родина, а чи він етично веде себе по відношенню до своєї дружини, чи в нього є коханка, ну умовно, так? Оце нам цікаво. І навіть якщо ми не говоримо про зірку, про актора, артиста, естрадника, шоумена, якщо ми піаримо компанію, я завжди починаю піарити самого власника, тому що це саме те, що цікавить зараз людей. Зараз люди купують у людей. І якщо раніше ми витрачали дуже великі кошти на рекламні кампанії, на там, те, щоб розкрутити конкретно бренд або продукт, зараз ти просто заходиш в сторіс в Інстаграм і ти дивишся, а що ця людина взагалі постить про своє життя? Оце тобі цікаво. І якщо тобі подобається те, що ти бачиш, як ця людина веде себе, ти купляєш у нього продукт. Це факт, це тренд сьогоднішнього дня. До речі, те, що ти зараз сказала, а я, знаєш, роблю таку паралель на ЗМІ. В принципі, от доля телеканалів, так? Телеканалу довіряють теж, якщо знають, хто його власник. Так. Якщо власник у фаворі, відповідно, там телеканал люблять чи довіряють телеканалу, відповідно, абсолютно, ресурс теж так, у фаворі. Ну і відповідно, якщо ні, то ні. Яка ще є карма тоді? Та оце така карма, так, в телеканалі. Так, яка карма абсолютно ще є в піарі? Тобто, які є, можливо, ще правила? Ми нікуди не можемо дітися від того, що, знову ж таки, якщо ми говоримо про власника, у людини, зазвичай, якщо людина активна, якщо в нього є власний бізнес, він був активний все своє життя, по ідеї. Ну, це не просто якийсь Вася з вулиці, який раптом став мільйонером, ну, умовно, так? Тобто він там, ну, якщо ми беремо якогось власника телеканалу, знову ж таки, так? Тобто це людина, яка щось робила в своєму житті. І якщо зараз у нього з'явився телеканал, всі завжди подивляться, що він робив 20 років назад, а що він робив 10 років назад, а де він був, а з якою політичною силою він стикався там, та що він пропагував, які ідеї, що він постить у своїх соцмережах, знову ж таки, про що він думає і про що він транслює світу. І це якраз та карма, про яку ти говориш. І якщо ми 20 років назад займалися неетичною діяльністю, якщо ми були пов'язані з якоюсь контрабандою, ну, наприклад, та, то зараз буде дуже там важко вибілити повністю свій бізнес і вибілити свою особистість. Люди все рівно це знайдуть, журналісти це розкопають, і вони розкажуть про це і донесуть про це світу. Тим паче, коли сьогодні з'явилися, є окремо телеканали, в яких є цензура певна, так? І є якась певна політика партії, тому що там, ну, є якийсь власник, так? А є YouTube-канали, і там люди те, що хочуть, те і говорять. І зараз ти не, ну, нікуди не дінешся. Якщо в тебе якийсь за плечима бекграунд не дуже гарний, то він все рівно вилізе. Тобто і тут ніякий піарник тобі не допоможе. Тобто, тому треба, ну, зважати на те, власне, якщо ти хочеш уже виходити в публічний простір, то подумай про те, що в тебе, яка історія за плечима. Ну, в принципі, дуже слушно, тому що, знову ж таки, так, ну, тут я, тобі дуже, в принципі, допомагає досвід телевізійний, так, є, так, власне, так, ЗМІ, так, тому що, в принципі, як і на телеканалах, ну, от, і, звичайно, є політика, так, до прикладу, або лупити владу, та, або облизувати зверху вниз, так, і так, так далі. Але як саме спрацьовує, а чорний піар як спрацьовує? Наскільки він хороший інструмент? Я тобі скажу, я не займаюся цим, я не займаюся чорним піаром, і я не займаюся, там, знаєш,
ну, вибілюванням. Uh-huh. Тобто я, коли починаю працювати з людиною, перше, що я роблю, я там йду на каву, тобто ми організовуємо зустріч, наприклад, там з власником чи компанією, чи хто мене запрошує та, на свої власні, ну, на консультації. Я спочатку спілкуюся, і я дізнаюся, що взагалі людина собою уявляє, його нутро. Якщо мені людина не імпонує, я розумію, що працювати я з ним не зможу. І якщо були і такі варіанти, коли, особливо, коли була оця політична кампанія на президентські вибори, до мене зверталися, чесно скажу, політики, але я собі сама внутрішньо вирішила, я цим не займаюся, мені це не цікаво. Так? Тобто, якщо є якась кампанія, ну, грубо кажучи, дно, так, то я їх ніколи не візьму на обслуговування. Добре, а ти кажеш, ну, вибачте, але ваша компанія, в принципі, є дно. Ну, ти можеш та, прямо так і сказати якось? Я чи ти стараєшся? Я так не скажу. Ти супертолерантна. Таки, не супертолерантна, але я завжди скажу, що просто я вам не підходжу. Та? Навіть не ви мені, а я вам, ну, напевно, не підходжу. Просто як піарник. Мудро. Ну, от, як рішення мудрої жінки-піарника. Скажи, над яким проєктом зараз ти працюєш? У мене зараз 24 години на добу я займаюся «Дядя Жора Компані». Тому що я взагалі дуже цікаво потрапила в цю компанію, я не шукала роботу, але вони знайшли мене, скажімо так. І коли ми з дядею Жорою зустрілися, теж попили капучино, ми зрозуміли, що ми в професійному плані дуже в нас такий, знаєш, відбувся коннект одразу. І ми зрозуміли, що ми один одному дуже підходимо і ми спрацюємось. Ми почали працювати, для мене був це просто шалений виклик, і він постійно, це вже третій місяць, і він постійно кожен день для мене виклик. Тому що це шалений темп, встигнути за ним дуже важко, саме за дядею Жорою, тому що це людина фонтан ідей. От ти кажеш там фонтан я, але фонтан я, ну, з такими людьми ще не стикалася в своєму житті, в професійному так само. Тобто, щоб за ним встигати, потрібно бігти. Розумієш, кожен день потрібно бігти, потрібно кожного дня виходити з зони комфорту. Все те, що ти знаєш, це ніщо порівняно із тим, що тобі кожного дня потрібно дізнаватися, вивчати, яких людей тобі потрібно шукати. Подекуди це треба перерити дійсно весь Київ своїх контактів. А це вже мої контакти, тому що я вже більше 10 років живу в Києві, і вже за цей час там, знаєш, у дуже багатьох сферах є знайомі. Але я розумію, що от це правило семи руку потискань, коли ти можеш через сім людей знайти кого завгодно, воно працює, і це саме це те, чим я займаюся кожного дня. Поділишся контактами якось? Скажи, це твій єдиний зараз проєкт? Чи в принципі в тебе ще якісь є проєкти? Можливо, ти ще підробляєш фрилансом, можливо? В мене не вистачає часу просто, знаєш. Є деколи я роблю такі... На особисте життя вистачає часу? Зараз ні, чесно. Значить, серце Любові Мочалової вільно. Це не про піар, зараз, але так. Тобто, поки... добре, а як розпочинається, ну, от, типовий твій день? Типовий мій день, я веду здоровий спосіб життя, тому що якщо, ну, по-перше, зараз, якщо ти хочеш бути успішним, якщо ти хочеш встигати все, що потрібно встигати сучасній успішній людині, ти повинен мати на це сили банально, тому що працювати цілими днями і при цьому гарно виглядати, потрібно просто фізично мати на це сили. І морально, і душевно. Тому я висипаюся, я завжди сплю 8 годин, я прокидаюсь, я п'ю теплу воду, я роблю зарядку обов'язково, потім кава, сніданок і побігли. До речі, якщо вже говорити так, щоб повернемося більш до піра, от глядачі, я помічаю, що вони стали розумнішими. Тобто ці солодкі речі, картинка, в принципі, нікого воно вже не чіпає. І для того, щоб, в принципі, отримати цей максимальний результат, так, і рейтинги взагалі хороші, потрібно так ще мати хорошу команду. Хто працює так з тобою? Дуже класне питання, тому що, ну, взагалі, команда – це завжди проблема, це завжди проблемне місце навіть у зірок і навіть у крутих людей. Це так є, це в політиці, в бізнесі, в будь-де. А у нас навіть за ці 3 місяці багато людей пішло і багато прийшло, скажу чесно, і команда, отакий костяк, він ще формується. Є такі люди, які там з дядею Жорою, наприклад, директор концертний, вона вже більше 7 років з ним. Інші там, хто пішов, хто прийшов, це вже таке. Я відчуваю, що я теж прийшла сюди надовго, тому що мені дуже імпонує і ця людина, і взагалі ця компанія, і те, що вони пропагують. Всі інші, вони, ну і ще відділ продажу теж, вони вже давно. Всі інші ще там
формуються, скажімо так. Команди дійсно дуже, це дуже важлива штука, тому що якщо ми говоримо особливо про творчу особистість, а дядя Жора, він творча особистість, йому дуже важливо, він постійно на цьому наголошує, що коли я приходжу в офіс, я хочу відчувати класну позитивну енергетику. І знаєш, це те, що не зіграєш. Якщо в тебе поганий настрій, то ти не будеш сидіти і посміхатися. Від колективу дуже багато чого залежить. Так. Продуктивність взагалі, якщо ми працюємо на кінцевий результат. Так, і ми маємо всі бути як ланки одного там ланцюга, знаєш, всі кожен один за одного. І скажу чесно, саме тут в цій команді я це відчула. Я це відчуваю, коли я приходжу, що за мене стоять, і я за них горою. І це дуже важливо, але, звичайно, шеф об'єднує всі ці ланки. Тобто він, коли приходить, він починає настільки випромінювати оцю енергію, що ти вже не можеш бути в поганому настрої. Ти теж починаєш світитися, бігати, щось робити. Тобто, команда ще формується. Ага. Скажи тоді, що тебе відрізняє від конкурентів, власне, твій бренд? Класне питання, таке, знаєш, цікаве. Мені здається, як би банально це не звучало, по-перше, я дуже відверта. Я дійсно скажу, якщо мені людина не подобається, які б гонорари мені не пропонували, я не буду працювати. Якщо я не згідна з політикою бренду, якщо вони роблять неякісну продукцію, якщо я дивлюся, що сам власник веде якийсь неетичний спосіб життя, я ніколи не зможу його піарити. Тому що піарник, він має бути в хорошому сенсі закоханий в власника компанії, закоханий в саму компанію і в продукт, який вона робить. Тільки тоді він зможе щиро транслювати всьому світу, щоб вони класні, вони круті, знаєш. І правильно ти сказала, зараз і глядачі, і публіка, вона стала розумнішою. Зараз люди всі інтуїтивно відчувають, що дійсно добре, а що не дуже. І фірму вони це відчувають, так, правда? Так. Тобто вони знають, що таке фірма, якось. Так, воно відчувається. І якщо дійсно ти там піарник і будеш розповідати, то вони класні. Це відчувається. Якщо воно не так, воно відчувається. Якщо ти сам не кайфуєш від цієї компанії, якщо ти сам не користуєшся цією продукцією, як ти можеш транслювати в світ, що це є класно? І я завжди відверта, я чесна в цьому. Я дійсно працюю з тими, хто мені подобається. Я дійсно працюю з тими, з ким мені, знаєш, в один бік. До речі, ти працюєш з дядею Жорою, так? Так. Наскільки в тебе є ось ця свобода дій, так? Угу. Тобто йти на компроміс, не йти на компроміс. Як це взагалі? Так, я розумію, про що ти. Ми дуже багато з ним постійно спілкуємось, в спілкуванні дуже багато радимось, там, йти нам на цей ефір чи не йти, давати нам інтерв'ю цьому глянцевому там виданню чи не давати. І, в принципі, він мені вже довіряє. І, знаєш, ми вже так спрацювалися, що я вже можу взяти на себе відповідальність і сказати, вибачте, там цей ефір, там, ми вам не підходимо, знаєш, тому що в нас там нема часу банально на якісь там речі, які не варті уваги. Але я завжди етично кажу. Тобто я вже можу собі дозволити оцю свободу дій, сказати там певному виданню або на певне мероприємство, сказати, вибачте, там в нас там немає часу, або інші плани, або ще щось. Коли буде поїздка до Чернівців з дядею Жорою? Це треба запланувати. Ти знаєш, коли я сьогодні йшла до тебе на ефір, я думаю, а треба його сюди теж запросити. Ми з піар-менеджером спілкуємось, так, а потім вже з Зіркою іншого масштабу. Звичайно, я сподіваюся, що буде. Скажи, що таке. Які взагалі зараз тренди є, якщо говорити про піар? Перший тренд – це, знову ж таки, особистість. Другий тренд – це відвертість. Тобто, знову ж таки, повернуся до соціальних мереж. Навіть от ви можете, знову ж таки, прослідкувати за собою. Коли ви йдете на зустріч з кимось, ви завжди, я так роблю, та? І це мені допомагає. Я завжди вивчаю усі соцмережі людини. Якщо мені не подобається, зараз в соцмережах усі дуже відверті. Та? Тобто, ти бачиш, чи він одружений, чи в нього є діти, як він ставиться до сім'ї, які в нього цінності, а що в нього за політика партії, та? А яка в нього компанія, що вони там продають, пропагують і так далі. І зараз відвертість. Чим відвертіший ти зі своєю аудиторією, тим краще це працює на твій піар. І тут уже просто, знаєш, твоя аудиторія буде з тобою, не твоя, вона відвалиться. Все. Тобто ти не зможеш завжди сподобатись усім, і це нормально. Ти просто будь собою, просто пиши пости про те, що тебе хвилює, про те, що ти думаєш. Наприклад, у нас дядя Жора дуже любить свою родину, і він любить постити там своїх доньок з дружиною, там якісь подорожі і так далі. І наші СММники там йому кажуть деколи, там треба менше цього
цього постити. Але якщо людина це любить, якщо це його життя, ну він не зможе робити цього менше. Та? І тут не треба силувати його. І його аудиторія, вона кайфує від цього, тому що він такий, він любить оце. Так? Потім, ну, знову ж таки, тренд. Якщо це компанія, то ми концентруємося на рекламі самого власника. Та? Тобто ми його водимо по ефірам. Знову ж таки, ми його позиціонуємо як певного експерта в якійсь діяльності, та? Тобто, щоб йому аудиторія почала довіряти. Тоді, коли ти довіряєш людині бренду, ти в нього можеш купити все, що завгодно, коли ти вже довіряєш йому. Ну, оце такі основні тренди. Так. Що тоді визначає успішність, так? От певної піар-кампанії або тієї самої, ну, от, власне, людини, зірки, та, яку, власне, піарять, просувають. Тому що, якщо брати все ж таки, от навіть соцмережі, так? Я так розумію, що не тільки успішність там вимірюється, ну, знову ж таки, підписниками, вподобайками, поширеннями і переглядами. Ну, дійсно, від цього ми нікуди не підемо, дійсно, підписники в тому числі. Тому що навіть зараз, коли ти говориш з великими телеканалами і кажеш, а я хочу, щоб наступне шоу там в наступному сезоні у вас вів оця людина. Як вам? Як вам він як кандидат? Перше, що вони запитають, хоча це телек, перше, що вони запитають, а скільки в нього підписників в Інстаграмі, а скільки в нього, а як у нього Фейсбук, а що він в Ютубі робить, розумієш? Тобто це, ну, ти нікуди від цього не дінешся. А так чи інакше, зараз усі зірки, навіть зірки телебачення, вони починають робити свої проекти в Ютубі, тому що це величезна аудиторія, яку ми не можемо забувати. Та? Тобто все рівно телебачення зараз дивляться люди старшого віку, і це тренд. А молоді ж вони дивляться Ютуб, навіть той же телек, але в Ютубі вже. Та? Тобто ти не можеш не робити, не позиціонувати і не розкручувати свої соцмережі. Ну, це є тренд. Співпраця з блогерами є? Є співпраця з блогерами. Ми зараз активно теж над цим працюємо. Це не моя парафія, це вже SMM наш відділ. Але це зараз, ну, хочеш не хочеш, ти мусиш це знову ж таки робити. Ти мусиш їх шукати. Ти мусиш шукати тих, чия аудиторія з твоєю співпадає, знову ж таки, так? Ми зараз дуже багато колаборацій плануємо якраз от з дядю Жорою, з блогерами. Так. Скажи, власне, ну, мені, в принципі, цікаво дізнатися, тому що, так, аби бути в цьому тренді, потрібно все одно вивчати якийсь ринковий досвід. Ну, якщо не інших країн, то принаймні інших, не знаю, ну, от піар-кампаній. Ну, тобто, що ти вивчаєш передусім? Досвід кого, чого, яких компаній, якої практики? Я завжди, знаєш, як, я не знаю, як дівчина, напевно. Я просто, от мені подобається якась зірка, там, наприклад, та, наша, українська. Я не вивчаю, чесно скажу, там, в мене навіть немає часу на це. Це завжди так. От треба розкрутити кліп сьогодні. І це завжди, знаєш, сьогодні на сьогодні. І я дивлюся так, а як це зробив там якийсь крутий співак? Тобто дедлайнів нема. Дедлайнів нема. Тобто дедлайн з вчора на вчора, знаєш. І я дивлюся, ага, як це зробив там оцей. Дуже швидко. Google нам в поміч завжди, знаєш, окей, Google. Щось там пошукав. Я завжди дивлюся своїх якихось, ну, тих, хто мені подобається, крутих людей, там, Монатік, наприклад, Тіна Кароль, ну, такі топові люди, так? Тобто у них точно все класно, і ти знаєш, що вони це зробили правильно, або їх команда. Ти дивишся дуже швидесенько щось, і, тобто ідеї, знаєш, і там я теж черпаю ідеї, і потім вже це застосовую в своїй роботі, так. До речі, а що є найактуальнішим, так, для, ну, скажімо, ну, якщо говорити про людину, яка хоче, в принципі, та, зв'язатися з піар-менеджером, ну, або наймає, в принципі, піар-підрядника агентства, скажімо так, креативні ідеї, напрацьований досвід чи цінові умови? Ти маєш на увазі, що має мати піарник? Чи, що чи приваблює саме клієнта? Я не знаю, що приваблює клієнта, от скажу тобі відверто, та? Але я тобі скажу, з чого я починаю, з чого мав би, напевно, починати піарник свою роботу. Найперше – це зрозуміти кінцеву ціль клієнта. Та? Тобто хтось хоче через там, 10 років стати мільйонером, наприклад. Хтось хоче стати найвідомішим телезіркою, телеведучим якогось найкрутішого проєкту на плюсах, та? Наприклад. Хтось там хоче ще щось виграти. І для цього користується послугами, власне, піарника. Звичайно, так. Ну, тобто він наймає купу людей, але от він має розуміти свою кінцеву ціль. І це те, з чого я починаю свою роботу. А що, власне, ти хочеш там, мати через там, рік-два там, і так далі? Кінцева ціль. Я хочу те-то і те-то. Окей, все, тоді від цього ми вже вибудовуємо крок
років від сьогоднішнього дня. Дядя Жора, дня. Що хоче мати в кінцевому підсумку? Дядя Жора хоче, чесно скажу, повернутися на великий екран з великим своїм власним проєктом. Ми вже це готуємо, це вже обов'язково буде, наступного року ви побачите. Тобто він все рівно нікуди не може піти від гумору. Він дуже класний гуморист, він, ну, Comedy Club з нього нікуди не йде і всі ці роки. Так, він зараз ведучий, він на корпоративах, він дуже затребуваний. Але він вже, знаєш, доріс до того, щоб мати власне шоу, круте, своє, свого імені, і ми це зробимо. Яким досягненням своїм ти пишаєшся найбільше? Немає ще такого досягнення, воно ще в процесі, скажу так. Слухай, я не вірю, ну це ти зараз скромно. Я тобі скажу чесно, тому що я просто постійно в такому процесі, знаєш. От я, наприклад, там досягаю якогось, ну колись я в школі хотіла собі золоту медаль, ну я її здобула, знаєш, ну це тоді було досягнення. Потім я хотіла дві вищі освіти, я здобула. Ну зараз то це вже для мене досягнення, це вже було. І так воно. Потім я хотіла з нуля, без спеціальної освіти, без знайомств, потрапити на телебачення, стати телеведучою в Києві. Я це зробила, знаєш. І тоді це було круте досягнення для мене. Зараз я хочу стати одним з найвідоміших піарників цієї країни. Тобто це ще в процесі, але це вже така, ну, майбутня ціль. Я думаю, що все вдасться, тим паче, що ти, знаєш, не повертаєшся на півдорозі. Йдеш далі. Іду. Знаєш, не так залишається багато часу до кінця ефіру, але ще таке питання. Коли ти приїздиш до Чернівців, до прикладу, ти зустрічаєшся, ну, за столом з рідними чи зі знайомими. Так. В тебе запитують: Любо, чим ти займаєшся? Мені цікаво вчити, як ти так коротко, лаконічно пояснюєш людям, тому що мені здається, що більшості не зрозуміло. Ну, за винятком так, коли за столом знову ж таки збираються люди і кажуть, ну, ти піарник, ну, давай, кажи тост. Ну, якось зазвичай так, мабуть. Це, а що там в Києві? Знаєш, коли я приїжджаю, ну, розкажи, що там цікавого, я не люблю це запитання, тому що це, ну, в Києві там у мене своє життя, тут у людей своє. Тобто, я, ну, зараз, коли я була на телебаченні, я казала, що я телеведуча, журналіст. Зараз я кажу, що я займаюся піаром. Там, ну і, звичайно, далі називаю ту компанію чи того клієнта, з яким я, власне, зараз працюю. Все. Рідні задоволені? Рідні задоволені, але, ну, це таке, знаєш, питання, головне, щоб я була задоволена. Тобто їм головне, щоб я була щаслива. І вони кайфують від того, коли я задоволена від свого життя. І тут в цьому плані треба подякувати моїм батькам, що вони завжди давали мені повну свободу дій. Тобто хочеш то на телік – окей, хочеш туди – будь ласка. Тобто ти сама собі вирішуєш в своєму житті. Тобто вони бачать, що в мене світяться очі, я задоволена, щаслива. Тобто це для них найголовніше. Я теж задоволена сьогоднішнім ефіром, мене теж світяться очі. Я дякую тобі за сьогоднішню розмову і зустріч. Я дякую тобі, Свят, чесно, дуже було приємно, класно і, ну, знаєш, такий адреналін всередині, це те, що супер. Дає. Ну, ми ще поспілкуємося життя. Вже після ефіру більш. Так, по-любому. Ми так відверто поговорили, то наступна черга вже поза ефіром. Я нагадаю нашим глядачам, що гостею сьогоднішньої програми «Відверто зі Світланою Поля» була Любов Мочалова, радниця з питань піару, піар-менеджер. Я дякую, що були з нами. На все добре. Відверто зі Світланою Поляк.